Грантова програма «Долучайся» запрошує до співпраці самих громадських активістів області. Головна мета проекту – залучити якомога більшу кількість громадських об'єднань краю до процесів реформування в державі. Це може мати дуже конкретний характер адвокаційної, антикорупційної діяльності на місцевому рівні. Це питання місцевого громадського розвитку, це питання залучення різних верств громадян до вирішення питань, які цікавлять і непокоїть їхню громаду з точки зору повсякденного життя. Для реалізації проєктів грантодавці надають від 20 до 300 тисяч доларів США. Суттєві гроші планують спрямувати на підтримку великих національних мереж чи коаліцій. А от програма «Відкриті двері» цілком підходить для місцевих громадських організацій. Ми розглядаємо заявки від громадських організацій, неформальних об'єднань та ініціативних груп, які мають проєктні ініціативи, розраховані на термін від 1 до 9 місяців, на вирішення безпосередніх локальних проблем, реагування на якісь наслідки діяльності на місцевому рівні. Презентовані умови співпраці щодо розбудови громадського суспільства зацікавили подільських активістів. Кажуть, подібні проекти реалізують в області не вперше і переконані, для розвитку демократичних процесів потрібно використовувати кожну таку можливість. Чи будемо її використовувати, це залежить власне від наших там ідей і готовності ці ресурси використовувати і засвоювати, скажімо так. Це є можливість формування того громадянського суспільства, яке дуже потрібно зараз в Україні. Новий проект, який сьогодні презентую, «Долучайся», він цікавий, тому що він, власне, на розвиток неурядових організацій. Друге, він їм дає правильну структуризацію в масштабах країни, регіону і області. Третє, він їм дає можливість взаємодіяти, спілкуватися, обмінюватися обміном і порталами. І дуже важливо, що цей проект буде тривати 5 років. Місцеві проекти з грантових напрямків розпочнуть приймати вже цього тижня. Організатори пропонують не вагатися бажаючим, бо чимало пропозицій обмежені у часі. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.